біля стіни плаче і скаржили, що їх цілу ніч тримали, не пропускали на територію Ізраїля. І такі приниження повинні бути припинені. Ми піднімали ці питання на зустрічі з прем'єр-міністром і з лідером Кнесету ізраїльського. І сьогодні за результатом цих наших зустрічей прилетів в Україну міністр внутрішніх справ Ізраїля, голова міграційної служби Ізраїля. Об 11 годині у них переговори з міністром внутрішніх справ Аваковим. І я надію, що за результатами цих переговорів нарешті будуть прийняті рішення, які спрощать українцям процедуру приїзду, як паломники, чи туристи, чи для лікування на територію Ізраїля, щоб нашим людей не принижували, не тримали годинами у придбаннику, не обшукували, не принижували їхню честь і гідність. Від цього страждають тисячі українських громадян. Ці приниження повинні бути припинені, і ми піднімали ці питання на найвищому рівні, і я сподіваюся, що в результаті наших переговорів українці відчують вже зовсім скоро результат. І ще одне надзвичайно важливе питання, яке ми обговорювали вчора на зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїля, це залучення ізраїльських інвестицій у збільшення видобутку газу в Україні. Зверніть увагу, вчора в Москві Медведчук розказує, зустрічається з Медведєвим, а Ляшко зустрічається в Єрусалімі з Нетаньяху. Тільки Медведчук розказує про зниження цін на газ ціною здачі національних інтересів, знову залізти в газовий зашмар Росії і знову займатися корупцією, тому що всі, хто сидить на газовій трубі з Росії, всі займаються корупцією. А ми під час зустрічі із прем'єр-міністром Ізраїля обговорювали залучення інвесторів, щоб демонополізувати видобуток ринку, видобуток газу і знизити вартість газу, щоб більше видобували власного газу. Не російського газу брали, який безплатний сир у мишеловці, а потім платимо своїми життями. А Ізраїль має величезний досвід нових технологій, залучення інвестицій. І я впевнений, чому вони сьогодні не йдуть в Україну? Тому що корупція. Тому що ліцензії дерибанять олігархи, які наближені до влади, до Порошенка, а платять за це українці через високі тарифи з власної кишені. Залучення американських, ізраїльських, інших світових інвесторів, найпотужніших компаній, створить конкуренцію, знищить монополію на газовидобутку і, як наслідок, збільшить видобуток власного газу, знизить вартість тарифів, а значить українці будуть менше платити за цю кляту комуналку. Оце той план – енергомодернізація, збільшення видобутку власного газу, який ми пропонуємо українцям, щоб вони вдвічі менше платили за тарифи, а не те, що пропонують популісти, розказують, ми прийдемо, втричі зменшимо. Де ви візьмете газ, щоб його зменшити? Вони хочуть тільки займатися корупцією або з Росією, або з Європою. А ми пропонуємо, щоб корупцію прибрати, щоб люди не платили, тому що в підсумку за цю корупцію з власної кишені платить кожен українець, коли 90% свого доходу віддають за комуналку. І ще одне із найважливіших рішень, які вчора обговорилися на зустрічі з ізраїльським прем'єр-міністром, це інвестиції в сільськогосподарське виробництво українське. Ізраїль – приклад, як треба господарювати на українській, на своїй землі. Земля в Ізраїлі не продається, але їхнє сільськогосподарське виробництво найуспішніше. Чому? Тому що там державна підтримка. Ізраїльські селяни можуть брати в лізинг техніку, можуть брати дешеві кредити, мають повну державну підтримку. А що пропонують українським селянам? Забрати задарма землю і щоб потім вони ходили батраками. Тому ми категорично проти продажу землі чужинцям, а застосовувати в тому числі досвід Ізраїля для відновлення державної підтримки українських сільгоспвиробників, для надання доступних дешевих кредитів, дотацій і відновлення агропереробки і тваринництва в селі. Тому що за останні 7 років з України втричі більше почали вивозити зерна, але українські селяни від цього багатші не стали. Збагатили тільки олігархи, латифундисти і транснаціональні корпорації за рахунок українських селян, які бідують в селі і через кожну хату вибиті вікна. Так, щоб вернути роботу в село, щоб вернути людей в село, щоб вернути корову в село, треба не землю продавати, а радикально змінити державну політику, підтримувати фермерів, підтримувати тих людей, які живуть у цьому селі, платять податки, відновлюють соціальну сферу і створюють робочі місця. І державна земля належить державі Україні, годує українців, але водночас і дає можливість людям заробляти, а не батракувати на найкращій землі. В Ізраїлі нема таких чорноземів, як в Україні.